уже попереду бачу Верещук. Це теж борд за майбутнє. Та тут Пальчевського стільки, що я вже просто збився його рахувати. Очень яркое освещение. Попов перевернувся, йолки-палки. Привіт, я Вадим. Я Данило. І сьогодні ми розповімо вам про те, скільки політичні партії і кандидати витрачають грошей на зовнішню рекламу і на рекламу в соціальних мережах. Але перед тим, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то давайте бігом підписуйтесь, бо нам потрібно більше підписників. І якщо ви хочете, скажімо, ось таку от чашку або ось таку маску, то в описі до цього відео є посилання на наш інтернет-магазин. Все, Поїхали! Вітання! Це «Наші гроші», Денис Бігус, і сьогодні ми... От вас же дістала політична реклама, правда? Ну так от, сьогодні ми доб'ємо вас остаточно. Наша банда разом з рухом «Чесно» виїхала вулицями Києва, щоб подивитись, скільки кандидати витратили, щоб ви запам'ятали і зненавиділи їхні обличчя. Борди – значна витратна частина у будь-якій кампанії, їхня вартість у період кампанії просто карколомна, і всі це розуміють. Але офіційно кандидати примудряються рекламуватись за такі копійки, ніби це не проспект, завішаний бордами, а листівка на під'їзді. Данило Мокрик, Володимир Понько, Леся Іванова – люди, які знають тепер кожного кандидата в обличчя. Думаєте, вам важко? ну круто ж, правда? Я не можу повірити, що ти витратив на це всю нашу місячну зарплату. Час такий, вибори, реклама дорога. А цікаво, до речі, скільки ж тоді Пальчевський витратив? Ну чи тільки Пальчевський. Тут всі політичні сили зараз масово рекламують свої гасла, партії і ідеї. Борди, сітілайти, банери, кандидат такий, партія сяка, перемога того, ідея сього. Те, що ми останніми тижнями бачимо на вулицях, з погляду здорового глузду, ніщо інше, як агітація. З погляду закону, її дозволено проводити тільки після реєстрації кандидата або партії на виборах. Формально юридично, як і раніше, так і зараз, заборона на проведення передвиборної агітації існує з моменту висування до моменту реєстрації. Реєстрація почалася тільки 15 вересня, тому ще декілька тижнів тому кандидати не називали свої борди, плакати тощо агітацією. Це політична реклама. Виглядає так само, як агітація, за законом можна. Кандидати просто кажуть, це не агітація, це таке спілкування з виборцями. Правда, діалог односторонній. Дивіться, які ми класні. Щоб уникнути такого шулерства, в Центральній виборчій комісії навіть пропонували заборонити будь-яку політичну рекламу за півроку до виборів. Ми пропонували, що ввести саме поняття і встановити заборону за 6 місяців. Верховна Рада частково підтримала нашу пропозицію. В законі про рекламу в результаті з'явилося визначення політичної реклами, щоправда, дещо в іншій редакції, ніж ми пропонували. Але у цієї заборони там не з'явилося. Ну а як таке заборониш, коли на носі вже місцеві вибори? Фінансувати таку політичну рекламу, типу не агітацію, легше. Вона поза виборчим фондом. Створив громадську організацію одноденку і ганяєш через неї гроші. Про це трохи пізніше, на прикладах. У вас точно виникало питання, скільки в цю політичну рекламу, котра не агітація, вже вбухали бабла. Нас це теж зацікавило. Спільно з рухом «Чесно», який завжди моніторить виборчий процес, ми вирішили відзняти всі ці борди, банери, сітілайти і плакати в Києві і порахувати. Розділили місто на сектори і поїхали. Це тривало декілька тижнів і виглядало приблизно ось так. Першим нас на виїзді з Вишгорода в бік Києва зустрічає борд партії «За майбутнє». І другий борд, який ми зустрічаємо на цій дорозі, це теж борд «За майбутнє», якраз після КПП. І ще раз «За майбутнє». Цього разу вітає нас з Днем Незалежності. Нагадаю, сьогодні 3 вересня. «За майбутнє» досі вітає нас з Днем Незалежності. О, уже попереду бачу Верещук. Зараз будемо її фотографувати. Це борд чи це призма? Мабуть, борд.
За незалежність не жартую. Бальчевський знову. За майбутнє свіжий плакат. Ось дивись, скільки Пальчевського. 1, 2, 3. Та тут Пальчевського стільки, що я вже просто збився його рахувати. Попов перевернувся, йолки-палки. Ми об'їздили увесь Київ і зібрали багато сотень фотографій. Після цього ми визначили середні столичні ціни на кожну рекламну конструкцію і сіли рахувати. У вас вийшло більше 2000. То хто серйозно поставився, знаєш? Мультимедійний борд, буває такий вертикальний мультимедійний борд. Я так думаю, Скролер – це City-Light, який прокручується. Це квадратний City-Light, великий квадратний City-Light. Ні, стоп, почекайте. Скролер? Подивись на оці, теж City-Light. Ну, це вже City-Light, як по нашій класифікації. Ну, різниця в 1,5 мільйона. І тепер маємо для вас результати. Хто найбільше вклав у передчасну агітацію? Перепрошуємо, політичну рекламу. Перш ніж перейти до лідерів, покажемо вам приклад кандидата з середніми витратами. Це Олександр Попов, той самий, якого у свій час Янукович поставив керувати Києвом. На посаді глави КМДА його застала Революція Гідності. Тепер він підсудний в одній зі справ Майдану про жорстокий розгін студентів 30 листопада 2013 року. Після Революції Гідності Олександр Попов, який до того постійно працював на державних посадах, в тому числі нардепом і міністром, зник з політичних радарів. Займався малорентабельним бізнесом в Горішніх Плавнях, а тепер вирішив повернутися і заряснів Київ Поповим. За 2 місяці ми нарахували понад 100 його рекламних конструкцій у Києві. Наприклад, Олександр Попов, за нашими оцінками, він мав витратити на рекламу близько 2, або навіть можемо говорити від 2 мільйонів гривень. Як тільки його борди з'явилися, в нас була нагода поставити запитання самому Попову. Що за гроші і звідки? Скільки у вас зараз по Києву вже є? Буде приблизно 150. Буде. Ну, це не бордів, це там і великі, City-Light, да, різного розміру, приблизно 150. І скільки коштів ви вклали вже в це? Я не можу сказати, це громадська організація займається цим. Я, чесно, Яка? на сьогоднішній день я вам сказати не можу. Кияни за Олександра Попова. Є така громадська організація, але коли ми подивилися на цю ГОшку в реєстрі, то виявилося, що кияни за Олександра Попова були не завжди. Організацію зареєстрували буквально за день до цієї розмови з Поповим. Громадська організація для передвиборчої політичної реклами – це дуже зручно. Гроші не йдуть через виборчий фонд, прозорість на нулі, бабло гуляє. І це якраз той механізм, який використовують і лідери нашого рейтингу. То хто ж у нас вийшов у топчик? На 5-й сходинці за нашими підрахунками витрат на передчасну рекламу партія «Пропозиція». Так називається проект, раніше відомий під робочою назвою «Партія мерів». Центральні люди політпроекту – мер Дніпра Борис Філатов, його друг Геннадій Корбан. Той, що керує Дніпром на пару з Філатовим. Про це ми багато розповідали торік. Лише один із зафіксованих нами візитерів офісу Геннадія Корбана – член його укропу. Решта – депутати і чиновники, які відповідають за бюджет, тендери, доходи, будівництво, транспорт, землю, ЖКХ. І от по Києву, не по Дніпру, ми зняли 225 бордів, сітілайтів та інших реклам пропозиції. За нашим методом підрахунків це... Ми оцінили їхні витрати в серпні-вересні в 4,7 мільйона гривень. До речі, про соцмережі. Там уже з'являються зрежисовані агітаційні ролики, а от на них зекономили. Видно, що тут працював тільки оператор-постановник, тут невелика команда, вартість такої роботи, я думаю, що не більше там пару тисяч гривень. Графіка, інфографіка, яка використовується в ролику, це не авторська, не намальована графіка. Це, скоріше за все, скачана. Звіт цього політичного проекту за перший квартал пустий. Там лише квартира у Києві. Але і тут є громадська організація. Називається так само «Пропозиція». Гроші, очевидно, ганяють саме через неї. Цікавий факт. На рекламу у соціальних мережах партія «Пропозиція» вже витратила близько 3 мільйонів гривень. Це також за підрахунками чесно.
О, Пальчевський ще один. Там 2 Пальчевських. Пальчевський реально насипав денег за ці реклами. Це ж капець, Київська область забита. А за ним за майбутнє. Якщо ви все ще хотіли нове обличчя у політиці, то отримайте і розпишіться. Андрій Пальчевський. Коли їдеш трасою, то здається, ніби цьому обличчю немає кінця. Від сходу до заходу, від півдня до півночі, Пальчевський збирається когось перемагати. В серпні його було так багато, що він здавався однозначним лідером за витратами. У вересні закінчились чи то гроші, чи то ентузіазм. І ось Пальчевський аж на 4-му. Несколько вопиющих проблем. Первое, с моей точки зрения, как ни странно, это простая, которую можно решить. Это очень яркое освещение всех этих сити-лайтов и всего прочего, которые не дают спать. Коли не дає спати сам Пальчевський, це, мабуть, окей. А от скільки це Пальчевському коштує? Ну, якщо говорити тільки про зафіксовану нами зовнішню рекламу у Києві... Майже 4,9 мільйона гривень. Але рахувати можна ще. Наприклад, можна порахувати витрати на відеоролики. Я питаю себе, чи зможуть? Так, можна. Я Андрій Пальчевський. Відчувається дуже сильний вплив політтехнологів. Тут є люди, можливо, навіть і режисери, які там працювали з самим Пальчевським, тому що це видно навіть по тому, як він себе веде. Вартість роликів Пальчевського – це десь порядку 2-3 тисяч доларів за ролик. В інтернеті рекламу Пальчевського оплачує нещодавно створена, так, громадська організація. Називається «Перемога Пальчевського». ГО, як ми вже казали, це дуже зручно. Мінімум прозорості при необмеженому фінансовому потоці. Тож, звідки ці гроші? Пальчевський – бізнесмен, має клініку «Євролаб». Але ця компанія тривалий час працювала в збиток. Лише минулий рік закінчила з плюсом. Кінцевий власник компанії знаходиться на офшорному острові Невіс, що на Карибських островах, і пов'язаний з російськими бізнесменами. За британським реєстром на Карибський клуб записано майже 30 компаній, і перелік його клієнтів – Росія, Росія, Пальчевський, Росія, Росія. Ну і ще 20 разів Росія. Якось і не дивно, що Андрій Пальчевський має потужну медіапідтримку у вигляді каналів кума Путіна Віктора Медведчука. Але це вже тема для зовсім іншого підрахунку. А от витрати на рекламу у соціальних мережах підрахувати можна. Чесно, ці витрати Пальчевського оцінили в 1,7 мільйона гривень. До слова, за нашою інформацією, за першу половину 2020 року Пальчевський заробив трохи більше 3 мільйонів гривень. Це вдвічі менше, ніж ми нарахували його реклами за 2 місяці. Партія Петра Порошенка «Європейська солідарність» вже встигла підтримати на виборах мера Києва Віталія Кличка. Пора. Сюрприз, враховуючи, що ще недавно Києвом обвисли борди з Олексієм Гончаренком. Він вже анонсував свій план для Києва. Ну, по-перше, нам треба повернути каштани на Хрещатик. Але план і борди вилетіли в трубу. Зате з'явилися інші, вже з обличчям 5-го президента. Спочатку їх було геть небагато, і «Європейська солідарність» навіть не потрапляла в наш рейтинг. Але потім в хід пішли мільйони, і ЄС обійшла Пальчевського. Суттєво більша «Європейська солідарність» – понад 6,5 мільйонів гривень. Скільки у Порошенка витратили за документами і звідки ці гроші? В штабі партії нам це прокоментували буквально в останній день перед здачею цього матеріалу. Ми вкладали, починаючи з серпня, суму в борди 9,5 мільйонів по країні ми витратили. Надходження цих коштів, вони до нас прийшли після виборчої кампанії 2019 року. Держава компенсувала витрати переможців, тобто нам повернулось приблизно 98 мільйонів гривень після виборчої кампанії. Тобто в ЄС кажуть, що на місцеві вибори зараз тратять гроші, які їм компенсували за минулорічні парламентські. Тільки от якщо звірити озвучені цифри з нашими підрахунками, виходить, що більше половини усіх грошей витратили на рекламу в Києві. За майбутнє рідної землі. А яка в них рідна земля?
А Дніпропетровщина. От як би це людям пояснити, що таке за майбутнє? От звідки воно взялося? Це утворення у Верховній Раді з 2 десятків народних депутатів. З блоку Порошенка, з УКРОПу, з Відродження, з Народного фронту. І звідки в них стільки бабла, щоб вони взяли аж 2-е місце в нашому рейтингу? Кажуть, що від Коломойського. Партія «За майбутнє» зареєстрована в Києві на вулиці Володимирській, 12. Там знаходиться бізнес-центр «Міленіум» і офіс Ігоря Коломойського. Хоча сам Коломойський не палиться, і партію очолює його бізнес-партнер Ігор Палиця. ЗМІ Коломойського тим часом партію сильно підтримують. Навіть якщо від імені партії «За майбутнє» хтось просто чхне, це покажуть по 1+1. Установчі збори партії «За майбутнє» проходять за посилених заходів антивірусної безпеки. Як перетворити депресивні регіони в успішні, дискутували на форумі політичної сили «За майбутнє». Познайомитися з новими обличчями на форум «За майбутнє» в Суми з'їхалися кілька сотень прихильників цієї політсили. Проект «За майбутнє» також непогано вклався у передвиборчі ролики. Чи подорожували ви Україною? Проїжджали по Черкаській дамбі? Милувалися безмежними полями Кіровоградщини? Якщо це знімало дійсно спеціально під цю партію ці кадри, відповідно, цей ролик не є дешевим. Вартість такого ролика може сягати до $5000. В звіті партії «За майбутнє» за перший квартал цього року немає нічого. Ані нерухомості, ані навіть працівників. Але реклами по Києву ми нарахували більше 600. Це вдвічі більше за Порошенка. Відповідно, і за витратами теж. «За майбутнє» мало витратити за нашими підрахунками приблизно 14,5 мільйонів гривень. Звідки ж всі гроші? Ми запитали в партії листом. «За майбутнє» не захотіла ділитися такою інформацією. Будь-яка офіційна зовнішня реклама політичної партії «За майбутнє» фінансується виключно з рахунку політичної партії «За майбутнє» на підставі укладених договорів. Тут треба додати, що за витратами на рекламу у соцмережах «За майбутнє» абсолютний лідер. В цей піар вклали близько 7 мільйонів гривень. Ну, а тепер ті, на кого ви чекали з самого початку. Ну, ви ж чекали на «Слуг народу», правда? Хоча які вони тепер слуги? Президент, монобільшість, абсолютна влада – вони – це Україна. Залишилося лише місцеве самоврядування. І що треба для того, щоб його завоювати? Реклама, реклама, реклама. Дуже багато реклами і партій, і кандидатки в пані мерство Києва Ірини Верещук. По всьому Києву, а Верещук ще й над Києвом. Верещук висить із парасолею в руках, ну а помічниця підтримує її за ноги. «Слуга народу» – молода партія, але історію з грошима вже має дуже багату. З одного боку, нещодавно гучно відмовилися від бюджетного фінансування. З іншого боку, ми добре пам'ятаємо, хто типу жертвував партії мільйони минулого року. Хінкальники, безробітні та інші несподівані громадяни. Це 22-річний Ярослав Кузка. Він працює в одному з ресторанів грузинської кухні у Києві. Якщо конкретніше, ліпить хінкалі. У вільний від хінкалі час Ярослав Кузка підпрацьовує власником компанії, названої в честь нього самого – «Ярославова реклама». Вона пожертвувала «Слузі народу» вже знайомі нам 3 мільйони гривень. В хінкальному еквіваленті – приблизно 250 тисяч штук. Тепер перед місцевими виборами «Слуги» дають добряче заробити рекламним фірмам і операторам. За нашими розрахунками, які ґрунтуються на тому, що ми сфотографували і оцінили по середній вартості, «Слуга народу» мала заплатити за рекламу в ці місяці 16 мільйонів гривень. І знову нагадуємо, це лише про зовнішню рекламу. Але агітація, тобто політична реклама, нею аж ніяк не обмежується. Даний ролик не є дешевим. Тут видно чітку розкадровку, тут видно чітку роботу режисера на знімальному майданчику. Тут видно хорошу операторську роботу. Десь там біля $5000. Випрацьовано, все поставлено і заставили усміхнутися, даю гарантію.
В «Слуг народу» є ще один бонус, якого немає ні в кого – свій президент. Володимир Зеленський їздить по Україні, інспектує, відкриває, копає м'ячик, розносить пошту і виступає за пюпітром із передвиборчим лого «За місцеві». Щоразу на власні очі бачу, наскільки красивим є кожен регіон нашої прекрасної країни. В пані мери Києва від «Слуги народу» піде народна депутатка Ірина Верещук. Вона вже має мерський досвід. Верещук керувала містечком Рава-Руська на польсько-українському кордоні. Тоді виграла вибори під егідою партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Для мене Тігіпко не був і не виглядав таким антагоністом. Я його вважала хорошим економістом. В Києві на бордах Ірину Верещук можна побачити не лише на офіційній рекламі. Багато висить реклами нібито не Верещук, а журналу «Фокус». Просто там на обкладинці велика Верещук і цитата, що в її команді президент. Ну і, звісно, соціальні мережі. Куди ж така молода і прогресивна партія без них? «Слуга народу», яка традиційно послуговується цим інструментом, майже 6 мільйонів гривень вже мали витратити на соціальні мережі. Оскільки державного фінансування «Слуга народу» не отримала, то виникає запитання, звідки стільки грошей. Ірина Верещук каже, що за фінансуванням політичної реклами не стежила. Я стежу за тим, що я говорю, я готуюсь доповідати людям про програму, я стежу за те, що маю я і за що я маю відповідати. Якщо я буду стежити за всім, мене не вистачить. Але я це до Корнієнка. До Корнієнка. Я хотів сказати, але я точно знаю людину, яка за це відповідальна – Олександр Корнієнко. Олександр Корнієнко – це не тільки голова партії «Слуга народу». Він ще й очолює виборчий штаб у Києві. Але партійна прес-служба нам з його коментарем не допомогла. Біля Верховної Ради теж спіймати не вдалося. Довелося дзвонити на особистий номер і запитувати, звідки гроші, якщо від державного фінансування «Слуги» відмовилися. Так як ми відмовились, то дійсно ми ж змушені були шукати якісь додаткові можливості. Які, наприклад? Ну, спонсори партії, які будуть відображені в звіті НАЗК. Ну, то просто звіт НАЗК буде аж наступного року за цей період. Ну, там все і побачимо. Словом, чекайте, виборці, після виборів настане прозорість. Загалом же все, що ми порахували, це дуже приблизні цифри. І тільки того, що ми побачили на власні очі. Звірити їх з офіційними цифрами, як бачите, поки неможливо. Через виборчі фонди ці витрати не підуть, бо це ж не агітація, а просто політична реклама. А партійних звітів із витратами за виборчу осінь ще чекати і чекати. Прозоро і ясно тут хіба що те, що політики ще до початку офіційної агітації виставили тільки на вулиці столиці мільйони, десятки мільйонів гривень. Хто б там що не казав про українську медицину, освіту чи інфраструктуру, а політика в нас по-багатому. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадаю, підпишіться на наш YouTube канал, адже доки ви не бачили нас в телеефірі, на Ютубі вийшло з 50 карколомних матеріалів. До зустрічі!